Чияні, українці, на Майдан потрібні ліки, потрібні перев'язочні матеріали, потрібна їжа, питна вода, ось, потрібен бензин, потрібні шини. А те, в кого є, все, що... Ні, хоча б об цим промовчу. Добре. Там ось ідуть бої, там стріляють. Люди всі, які так само є. Яонка, давай поправляйся, выздоравливай. Алло, Жанночка, ты где? С тобой все добро, с тобой все добро. Ты дома? А, добренько. Ну ты на лавэкшене в мене, так? Дивись, зараз, почекай, дивись. Ты бачишь меня, ты бачишь меня? Алло. Да. Да. Розуміло. Добре, дякую. Добре, дякую, дякую. Добре. Алло, алло. Что? Алло. А, зрозумел, ну добро. А так, бачно? Добренько, давай, созвонимся потом, давай. Целую, давай обережно, любимая, я тебя люблю. Давай, Сонико, давай. Ось бачимо зараз, все зачинено, дуже багато сміття.
бірок з гвинтами, ці цитушки розбили шапік, ось розбили кіоск, ми бачимо, кіоск розбитий, все покрадено, ось все покрали. Щоб звалити потім це на нас. Ну так, ці цитушки, гвинти, бірок, ось, грабували кіоск.